Проект реконструкції міського парку здійснюється у рамках транскордонного співробітництва Європейського інструменту Східного партнерства 2014-2020 між трьома країнами – Україною, Польщею та Білоруссю. Об'єднані спільною ідеєю облагородження паркових зон і за допомогою експерта з Ужгорода представники польського міста Пшеворськ для співпраці обрали Тячів. То так, як мовіям, чому ми віддали перевагу Тячеву? Ми шукали партнера в Україні, і так сталося, що в Тячеві шукали партнера в Польщі. На форумі, організованому якраз з метою такого співробітництва, ми і знайшли одне одного. Нещодавно делегація з Тячева відвідала наш парк, а тепер ми у вашому місті. Ми бачили вашу паркову зону, і у нас спільні цілі. І я думаю, що проект вийде досить непоганий. Тримам кцюки, щоб ще нам то вдало. Перший етап уже пройдено. Проект відібрали з-поміж більш ніж 300 інших. Попереду найскладніший – складання самого архітектурного плану і детальний опис, що передбачається там облагородити та розмістити. Повна реконструкція парку, повне розміщення нових ідей зі збереженням культурної спадщини, проведення різноманітних культурних заходів, розміщення там зон відпочинку, заміна повністю амфітеатру, місць для сидіння. Облагородити, можливо, є ідея створення велодоріжок, можливо, маршрутів, де спорудити сонячний годинник, є така ідея. На все це планується витратити близько 300 тисяч євро, проте попереду ще декілька етапів конкурсу. А найголовніше – заключна експертиза. У випадку позитивного висновку до реалізації проєкту можна буде приступити у 2018-2019 році. Головним принципом ідеального міського парку з упевненістю можна назвати гармонійне поєднання зелених зон із зонами відпочинку. Наявність амфітеатру, велосипедних доріжок та місць для прогулянок з собаками піде йому лише на користь. Тож варто сподіватися, що місту все ж таки проєкт затвердять і невдовзі в Тячеві з'явиться чудове місце для відпочинку.